У вівторок, 3 грудня, Львівська міська рада отримала листа від компанії-інвестора CTP. Міжнародна корпорація такі ж звернення надіслала й до глави держави та прем'єр-міністра. CTP просить не перешкоджати створенню індустріального парку. Ми запевняємо, що процедура придбання земельної ділянки відбувалася прозоро, з повним дотриманням законодавства України з боку City Park Львів. Однак City Park Львів не мало можливості повноцінно розпочати створення першого в Україні індустріального парку унаслідок незаконних перешкод з боку Генеральної прокуратури України, Державної фіксальної служби України, а також окремих мешканців села Рясне-Руська Львівської області. Тим часом міський голова Львова Андрій Садовий буде оскаржувати заставу, призначену йому судом у справі про начебто незаконне виділення ділянки інвестору. Йдеться про понад 1 мільйон гривень, хоч спеціалізована антикорупційна прокуратура просила набагато більше. Дійсно, рішення суду було безпрецедентним, тому що в 50 разів зменшили амбіції прокуратури, але все рівно я вважаю, що ці всі закиди треба відкинути. І я буду просити суд активно проаналізувати дане питання і прийняти рішення, яке буде відповідати нормам чинного законодавства. На виконкомі у вівторок міські управлінці скерували звернення до президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради та до генпрокурора. Просять захистити нідерландського інвестора, який готовий вливати гроші у Львів, але через постійні перешкоджання з боку держави не може. Щороку інвестор сплачує майже 2 мільйони гривень земельного податку, а розмір інвестицій на етапі спорудження індустріального парку мав становити 100 мільйонів доларів для створення щонайменше 3 тисяч робочих місць. Нагадаємо, 2015 року Львівська мерія оголосила міжнародний конкурс на управління майбутнім індустріальним парком у Рясному-2. У тендері перемогла нідерландська компанія CTP. Інвестор купив земельну ділянку за понад 52 мільйони гривень. Львів має стати першою точкою на карті України, куди б зайшли інвестиції CTP. Дивилися, що ж та фірма створила, ну, бо це не фірма, навіть не корпорація, що це десь біля 100 різних технопарків такого типу по всій Центральній Європі. Будь-що, що буде вироблятися у місті Львові, будь-яка, так би мовити, фірма чи корпорація, яка дасть роботу людям, причому високооплачувану роботу, є позитивно. Ну, звичайно, що цей проект варто відстоювати. Тим часом в антикорупційній прокуратурі заявляють, що міськрада продала землю під індустріальний парк надто дешево. До того ж, міського голову Андрія Садового та керівника департаменту містобудування Сергія Коровайника звинувачують у продажі землі, яка, за версією САП, розташована за межами міста. Тож правоохоронці звернулися до господарського суду з вимогою розірвати угоду між Львівською міськрадою та нідерландською компанією. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет. Новини.